Я вас вітаю в студії «Грані війни». Ми починаємо цикл програм, присвячених літу 2014 року. І хотілося б спочатку поговорити про те, що відбувалось на кордоні України з Росією якраз в 2014 році. Це буде такий собі вступ до того, що які гарячі події розгортались далі. І в зв'язку з цим ми запросили до нашої студії бійців-прикордонників, які зустріли ворога одним із перших, ну і, власне, людей, які їм допомагали відбивати цю агресію на Україну. Я представлю наших гостей. В нас в гостях Сніжана Полянська, координатор руху підтримки армії України. Доброго дня, пані Сніжан. Григорій Джала, майор Державної прикордонної служби України. І Ігор Лизогуб, майор Державної прикордонної служби України. Добре. Трошки скажу про вас всіх. Власне, в першу чергу ми говоримо зараз про Новоазовський напрямок. І те, що відбувалось на півдні Донецької області, на кордоні з Росією, яким чином відбувалась окупація, яким чином розпочалась російська агресія якраз на цей напрямок. І, власне, про ваші враження, про те, що відбувалось. По-перше, наскільки важливо і чому саме важливо для ворога було тоді контролювати кордон і, відповідно, наскільки заважали прикордонники українські ворогу? Які сили кидали для того, щоб захопити кордон? З самого початку ми говоримо, я так розумію, про кінець червня, липень, літа 2014 року. Панове. Тоді дозвольте, я розпочну. Так. Насправді, щоб взяти під контроль ділянку українсько-російського кордону, агресор вирішив використовувати не тільки прямі методи, засоби, а й ще намагався це здійснити навесні 2014 року, коли в квітні через соціальні мережі ВКонтакті були розповсюджені об'яви про проведення мітингів біля пункту пропуску на Новоазовськ, куратори та ідеологи так званих ДНР відкрито розповсюджували інформацію про те, що необхідно кордон брати під контроль, але по таким причинам, що місцеве населення здебільшого саме півдня Донецької області, Новоазовського району, не підтримувало так активно ті дії та наміри ідеологів так званих республік. І активні дії правоохоронних органів дозволили це припинити. І вже забігаючи вперед, то тільки пряма військова агресія дозволила Російській Федерації взяти під контроль та тимчасово окупувати ту територію. Про настрої відразу. Ось те, що ви говорите, і відповідно збігається також з багатьма свідченнями багатьох людей про те, що Новоазовськ, якщо росіяни намагаються загравати, говорячи, що там русський мір, там люди, які підтримують ці рухи, але насправді багато хто розповідав, що той же Новоазовськ, він проукраїнський. Причому так, тотально, суто проукраїнський. Там були, звичайно, маргінали, комуністична партія, там представники місцевої певної влади, які були зацікавлені, судячи з усього, заохочені фінансово. Про настрої, що ви можете сказати про місцевих мешканців і чи підтримуєте ви, можливо, зв'язки зараз з ними? Про настрої, то так, дійсно, там є організації, які з самого початку так званої «руської весни» відкрито підтримували ці ідеї. Це і представники комуністичної партії, і там є така філія Донського казацтва. Але вони не настільки багаточисленні, щоб репрезентувати всі та представляти загалом думку всього того краю. Особисто в мене і на сьогоднішній час підтримую такі контакти, вони не зовсім прямі, але на той час, на 2014 рік, вони були досить тісними і завдяки саме місцевому населенню здобували багато інформації про переміщення підрозділів Російської Федерації, як і на території Росії, так і вже з початку їх вторгнення в Україну. Тобто громадяни, українці, справжні патріоти, не за якусь там винагороду, а просто по поклику своєї душі, серця розвідували та в межах, ризикуючи власною безпекою, надавали інформацію для нас, прикордонників. А чого це іноді їм коштувало, власне, після того, як відбулася окупація Новоазовську? Тим більше, вона двічі відбувалась, по суті. Один раз місто було окуповане, потім звільнене, потім вже знову окуповане, на жаль, перебуває в цьому стані до сих пір. Чого їм вартувало? Багато людей були просто змушені залишити місце свого проживання, тому що ті осередки руського міра, які повернулися разом, точніше, за російськими танками, вони просто могли призвести до того, що люди могли втратити життя. Тому вони були змушені залишати свої оселі, домівки і виїжджати вже безпосередньо на
контрольовану територію України, облаштовувати власне життя. Але є люди, які залишаються там до сих пір і чекають, і будуть чекати. І... Панове, трошки детальніше про те, коли для вас почались перші бойові дії якраз на цьому напрямку, коли ви зрозуміли, що почалась війна, і коли ви безпосередньо долучились до цієї війни? Ну, ось, власне, давайте почнемо з вас. Можна ще рахувати, що війна розпочалася в нашому березні місяці. Це була інформаційна війна спочатку, а далі поближче вже до літа і початок літа. Це вже почалися самі обстріли, і, які приводили до загибелі, до поранень військовослужбовців, цивільного населення. А так, все почалося із блокування нашого підрозділу відділу прикордонної служби ще у березні місяці, коли місцеві мешканці блокували. В них була наявна інформація, що у нас там правий сектор знаходиться, хоча це були курсанти Національної академії Державної прикордонної служби, які прибули просто на стажування перед випуском, були у нас. Після чого, коли було оголошено першу хвилю мобілізації, до нас прибули підрозділи на доукомплектування, також відбувалися подальші блокування підрозділів. І в подальшому, уже починаючи з липня місяця, з 1 липня, це у нас перший обстріл, який відбувся, пункту пропуску Новоазовська, також 9-го батальйону територіальної оборони, який ніс службу разом з нами, який поніс за собою перші трагічні наслідки, загибель та поранення наших бойових побратимів. Ось, власне, тоді ви зрозуміли. Почались обстріли, наскільки я знаю, в тому числі через кордон. Тобто відбувались з території Росії. Забігаючи чуть наперед, да. І навіть в тому випадку ми можемо сказати, тому що ми знаходились на самому кордоні. Ми знаходились перед самою Російською Федерацією, тобто далі перед нами була Російська Федерація. Ми чітко бачили, звідки ведеться вогонь. Ми чули, як над нами перелітають снаряди, міни, летять далі. Тобто обстріли з градів, які велися по позиціям 9-го батальйону територіальної оборони. Воно все пролітало над нами і летіло в тил України. Ми це все чітко бачили, все чітко чули. Наприклад, в ніч з 25 на 26 липня, коли відбувся обстріл, прикордонний наряд виявив підхід до державного кордону з боку Російської Федерації. Підхід техніки, підхід систем залпового вогню БМ-21 «Град», про що було здійснено доповідь. На місце можливого підходу і перетину державного кордону висунулася розвідувально-пошукова група від нашого підрозділу. І в подальшому відбулися обстріли. Обстріли як наших позицій, позицій 9-го батальйону територіальної оборони. Тобто це все бачили, бачили, звідки стріляється і ведеться вогонь. А як підводили саму техніку, яку вони начебто знайшли в шахтах і так далі, або купили в воєнторгу, я так розумію, що не тільки на пункт пропуску виходили, а виходили польовими дорогами десь на території України? Виходили польовими дорогами в районі населеного пункту Ковське. Знаходилася велика кількість техніки з російського боку. Біля пункту пропуску знаходилася велика кількість техніки з російського боку. Прямо під самим кордоном вони розбивали такі наметові містечка, значить, інформуючи, що це польовий вихід, навчання в них і так далі, присилають туди якраз підрозділи Збройних сил Російської Федерації, де знаходилися і БТРи, і КАМАЗи. Що в них було, ми, на жаль, не знаємо, але вони знаходились безпосередньо близькості до державного кордону. Далі фіксувалися, звичайно, і передавалися журналістам, і фіксувалося, що нами, що батальйоном Дніпро, фіксувалися факти перетину державного кордону якраз з польовими дорогами в обхід пунктів пропуску ще до того моменту, як відбулося. Я хотів ще додати. Ваше, так. Безпосередньо щодо саме важкого артилерійського озброєння, то всі ці обстріли здійснювали кадрові підрозділи Російської Федерації і безпосередньо з території Російської Федерації. Ті обстріли, які здійснювались з території України, тут вже діяли спеціально навчені диверсійно-розвідувальні групи, які зі сторони Донецька польовими дорогами переміщувались в Новоазовський район, здійснювали терористичні акти, відходили вже на територію Російської Федерації. Тут дуже складно було протистояти. І от згадана ніч з 25 на 26 липня, коли ворог в черговий раз здійснював обстріл з території Російської Федерації, і всю ж ніч була спроба заходу до розвідувальної групи на територію України, але так вийшло, що безпосередньо
на місце виходу диверсійно-розвідувальної групи знаходився прикордонний наряд, який зміг дати відсіч, і ворог відступив, та взагалі обстріл завершився. Але ну, втрати були, були поранені. Григорій в ту ніч отримав поранення. Але тут слід вести мову про те, що прикордонник на кордоні – це представник держави. І коли ми діємо, у нас є своя лінія поведінки. Ми не можемо вести обстріл по території суміжної держави, тому що це суперечить нашим правилам та нашим законам. Ну, тобто ви охороняєте кордон і охороняєте від порушення кордону. Якщо говорити про настрої певні, ми почнемо в цій частинці, потім продовжимо. Пані Сніжано, ви якраз як людина, яка зіткнулася з ситуацією безпосередньо, і ми трошки до ефіру говорили про стан речей на той момент, в тому числі реакцію суспільства і держави на агресію, і як хто допомагав. Ось ваші перші враження, коли ви познайомились з прикордонниками, коли ви познайомились з ситуацією, в яку вони потрапили? Я вже була координатором з березня місяця підтримки армії України, ми допомагали ще, коли були події в Криму, почалось з того, і населення України дуже потужно допомагало Збройним силам України. І якось саме питання по прикордонниках, воно якось було пропущено нами. І так як я була таким ніби як кол-центр, і інформації проходило дуже багато, побачила пост, дуже такий скромний, що потрібна допомога. Я зв'язалася з хлопцями, я бачу, що реакції немає. Я зв'язалася сама і кажу, хто ви? Ми прикордонники. І тут вся та проблема, яка була на початок війни саме по прикордонним службам, я це все зрозуміла і про це почала говорити. Ось про іншим. Це ми продовжимо в наступній частині. Лишайтесь з нами, ми говоримо про бої літа 2014 року на кордоні України та Росії. Ми продовжуємо наш ефір «Грани війни». Як я вже говорив, ми говоримо про початок літа, фактично, і бої на кордоні України та Росії. Ми говоримо про це з прикордонниками, з людьми, які допомагали прикордонникам встояти в ті непрості часи. Пані Сніжано, ви казали про те, що був певний пост, ви на нього відреагували, але не зрозуміло було до кінця, що там відбувається. Так, і вже з розмов з хлопцями, вже по переписці, вони розповідали, що там. Ти дивишся телевізор, а в телевізорі зовсім інакша ситуація. І так, як я координувала, всі області підключались один до одного, комунікація у нас була така шалена на той час. І всю цю проблематику я доносила до інших областей, хоча б ті, які поближче. Але інформація ми володіли ще з Луганського загону, потім Станиця Луганська. А тут Новоазовськ зовсім, я не можу зрозуміти, де ці хлопці, що з ними відбувається. А настільки вони трималися... Настільки був сильний дух от саме цих хлопців, що мене тоді це дуже вразило насправді. І я просила, ребят, розповідайте мені, що там відбувається. І вони говорили про те, як вони допомагали місцевому населенню, те, які були настрої і відчуття у місцевого населення, які настрої і відчуття були у військових, все ж таки там були і мобілізовані. І які настрої були тоді? Я з вашого дозволу скажу, да, що в принципі хлопцям вони пройшли через якусь певну зраду. Тобто вчора всі разом ще сиділи, святкували якісь свята, правда? А сьогодні вже настав той час, коли ти маєш вибрати, на яку ти сторону будеш тепер працювати. І хлопці пройшли через цю зраду. Тобто десь була зрада і рідних, і близьких людей. І це було дуже боляче. Це були батьки, це були дружини. Хто обрав Росію? Хто обрав Росію. І невелика частина чітко зайняла відразу позицію. Я можу про це говорити. Чітко зайняла позицію, що вони за Україну. І хлопці прийняли перший на себе удар. Це і багато є прикладів. Просто нам не вистачить однієї програми. Звичайно, для того, щоб розказати, як виводили з колони. Допомагали прикордонники виводити колони. Супроводжувати колони. Як вони виводили місцевих населення. Наприклад, і Гріша, і Ігор – це ті офіцери, які врятували величезну кількість життя цивільним людям. Коли починалися обстріли, і треба було приймати командування на себе, тому що комунікація теж тоді була. Ми не були готові все ж таки. Ми сподівалися, що війни не буде, правда? Але в той час, коли вже
починалися обстріли з того боку, і велика кількість людей жива течія. Я про це писала на Фейсбуці, коли розповідала про них. І хлопці приймали рішення, брали відповідальність на себе, і десь і командування, і десь безпека цивільного населення. І витягували поранених своїх побратимів. Панове, ось, до речі, дуже цікавий момент. Варто уточнити, що Новоазовськ був спочатку літом фактично місцем, куди стікались багато вимушених переселенців з місць запеклих боїв. Це Донецьк, Луганськ, особливо північ Донецької області. Дуже багато людей. Наскільки я знаю, там більше 6 тисяч було на все населення, там 30 чимось тисяч мешканців. І більше 6 тисяч було вимушених переселенців. І тут виявляється, що бої починаються в цьому регіоні. Як відбулось, що все ж таки Україна втратила це місто перший раз і другий раз? Дозвольте, я розпочну. Так. Ми почнемо з самого подій тих, коли люди тікали від війни, тікали, залишали свої домівки і тікали. Велика кількість їх виїжджала через кордон, через пункт пропуска Новоазовськ. Це єдиний пункт пропуску, який працював до останнього в Донецькій області, який приймав на себе весь тягар біженців. Це була нескінченна вервичка машин, людей, автобусів, які привозили людей, висаджували, їхали за новими. І всі вони йшли через державний кордон. Пункт пропуску працював до останнього. І так, як уже Сніжана вже говорила, ті агресори не цуралися цього. І навіть в той момент, коли люди їхали через пункт пропуска, коли була велика кількість цивільного населення, вони здійснювали обстріли. Здійснюємо обстріли пункту пропуска. У нас і по 1 липню, в ніч з 1 на 2 липня, коли був обстріл, в пункті пропуска знаходилась дуже велика кількість цивільного населення. І в подальшому кожен обстріл – це була велика кількість людей, велика кількість персоналу, військових, цивільних, які знаходились в пункті пропуска, виконували функції, допомагали людям покинути місця ведення боїв. І це не зупиняло агресора, відбувалися подальші обстріли, люди зазнавали поранень. Ну, власне, ось панове, інформація, яка поступала, скажімо так, на велику землю. Ось це теж цікаво про події, тому що в добу інтернету можна перебувати в самому, так би мовити, руслі всього, що відбувається, і при цьому стежити за тим, що про це говорять і пишуть. А ворог використовував дуже серйозну дезінформацію, продовжує використовувати зараз дезінформацію про це все. Що ви читали такого, що невідповідно і, можливо, дуже серйозно викривлювало тоді? Читали і бачили під той час, я маю на увазі, з українських ЗМІ. Щодо українських ЗМІ, то тут складно казати, тому що взагалі ті події, вони агресор був готовий до них і планував їх. І тут все було підготовлено до і інформаційної складової агресії, і до безпосередньо військової, і до політичної. Тому ми вже фактично протистояли по слідах тої агресії, яка відбувалась. І інформація була різна. Наприклад, взяти те, що їхні журналісти вже були підготовлені до ведення інформаційної війни з нами. Починаючи з, пригадуючи ті дні, це березень, кінець лютого 2014 року, коли кореспондент газети «Аргументи і факти» перетинає державний кордон поза пунктом пропуска і слідує в окупований Крим на проведення референдуму для висвітлення його. Тобто цей кореспондент, він був підготовлений вже, що його затримають. У нього була легенда, як діяти. І тільки діями вдалося його вивести на чисту воду, тому що він порушив кордон, і притягти до відповідальності, і видворити його з території України. Також приблизно в цей час вже починаються наїзди груп журналістів, може, досить некоректне слово наїзди, але групи журналістів НТВ дуже часті були на нашій ділянці. Російські типу да. Журналісти? Вони збирали, у них були координатори серед місцевого населення, вони збирали натовп, показували картинку, нібито все населення підтримує руський мір і якусь там умовну незалежність. Хоча фактично це не відповідало дійсності, але картинка така була. І
Тобто це було очевидно. Ще хотілося б підняти таку важливу тему. Скажу, що це в контексті того, що відбувається зараз. Так? Зараз певне загострення, принаймні в засобах масової інформації, знову ж таки про це постійно говорять, якраз на Азовському напрямку з приводу дій країни-ворога щодо торгових човнів, човни, що заходять в той же Маріупольський порт, наприклад. І я пам'ятаю, знову ж таки, інформація була про кілька обстрілів з боку моря якраз. І ворог атакував позиції прикордонників, в тому числі, з боку моря. Розкажіть трошки, як це відбулося, і наскільки є програма по захисту? Тоді існувала програма захисту з боку моря, наприклад, кордону державного? Тоді, фактично, ворог на нашій ділянці діяв або безпосередньо з території Російської Федерації, здійснюючи обстріли з артилерійських систем, або диверсійно-розвідувальними групами, які переважно вночі заходили на нашу територію, як з суходолу, так і з морської ділянки. Це були не якісь там міфічні шахтери або там якісь робітники, це були кадрові військові підготовлені. Зокрема, щодо подій на морській ділянці, то це події вночі 5 липня, коли ворог, висадившися на човнах поблизу поста технічного спостереження в населеному пункті Обрив, здійснив напад на нього і врешті-решт його знищив переважаючими силами, маючи важке озброєння на тих човнах, і відійшов на територію Російської Федерації. Але були вжиті заходи, що було відновлено контроль за морем. Замість стаціонарної радіолокаційної системи була переміщена мобільна та ефективно здійснювали контроль саме за морською ділянкою. І в подальшому вже ворог не міг так відкрито та зухвало напасти. Власне, ось ще хотів би уточнити такий момент. Нещодавно прозвучали заяви про те, що прикордонна служба, в тому числі Державна прикордонна служба України, в тому числі як одна із силових структур України, готова до того, щоб по виконанню наказу по відновленню контролю за державним кордоном України. Ось, власне, ваша суб'єктивна, нехай, але професійна думка з цього приводу. Ну, зрозумієте, що ми, як військовослужбовці, ми готові виконати наказ керівництва щодо відновлення контролю над кордоном. Я тому безпосередньо шляхи цієї реалізації цього наказу не можемо коментувати. Ні, звичайно, жодним чином. Ми говоримо зараз не про технічний, а про швидше психологічний і особистий аспект. Тобто про це я хотів би сказати. Так. Психологічно, звичайно, готові. А саме головне, що люди на тій території, вони вже більше готові зустріти нас, повернутися на велику Україну. Тобто ось ці 4 роки перебування в руському мірі, на ваш погляд, далися в знаки, і люди трошки зрозуміли, по чому фунт солі, так би мовити. Власне, ось з приводу контактів хотілося б під кінець ефіру, скажімо, поговорити про те, що чи буде дійсно Україні на кого спертись там для того, щоб створити в тому числі нову владу. Тому що багато хто говорив, якраз місцева влада призвела до такої легкої більш окупації ворогом території. Місцева влада, це загально відомі факти, що так. Ті перші особи районних адміністрацій, там, міських, вони і зараз продовжують виконувати обов'язки вже окупаційної адміністрації. Але там є осередок, який спроможний буде нести дійсно владу до людей і відображати інтереси саме про української частини суспільства Донбасу. Будемо сподіватися, що не будемо сподіватися, а будемо кожен, я думаю, на своєму місці робити все можливе для того, щоб це відбулося найближчим часом, якомога швидше, принаймні. Я би ще хотіла додати. Я би дуже хотіла, тому що за це дуже вболіваю, за цю тему. Коли люди перетинають кордон України, неважливо з якого боку, я просто хочу, щоб вони вдивлялися в очі прикордонників. Тому що серед тих всіх людей є справжні хлопці, які вперше місяця війни встали на захист нас всіх. Це перше. І по-друге, що я хочу сказати. В кожному відомстві, крізь в нашому суспільстві і в ДПС так само є люди, які сьогодні виконують свої обов'язки з честю і гідністю. Власне, і є професіонали. Про це будемо пам'ятати. Життя триває, точиться війна. Лишайтесь з нами. Дуже дякую вам за виконаний вами обов'язок.
Дякую вам.